Такий вигляд має відділення для хворих на коронавірус у Миколаївському регіональному фтизіопульмологічному медичному центрі, що в селі Надбузьке. Через переповнені палати ліжка доводиться розміщувати у коридорах. У зв'язку з такою кількістю хворих ми відкрили ще один поверх в нашій установі. В середньому на даний момент у нас відкрито 150 ліжок. Порівняно з груднем минулого року на даний час хворих набагато більше, вони набагато важчі. Фактично кожен пацієнт, який потрапляє в стаціонар, потребує кисневої підтримки. Андрій Андрущенко працює у відділенні інтенсивної терапії. Станом на 25 березня у реанімації знаходиться 9 людей. Лікарі працюють цілодобово. Це одним реченням нічого не скажеш. Ми працюємо з вкрай важкими пацієнтами, забираємо їх до себе та надаємо всю необхідну допомогу. Це цілодобово. Зараз реанімація перенаповнена, дуже багато хворих похилого віку з декомпенсованою дихальною недостатністю. Є хворі на штучній вентиляції, тому ніколи очі догори підняти. Через велику кількість хворих медичному центру допомагають лікарі із обласних лікарень. Ми почали працювати своїми силами, своїми лікарями. На даний час відгукнулися обласні лікарні, прийшли медсестри, санітарки. Прийшли лікарі, які разом з нами допомагають хворим. Хворих багато, переважно у важкому стані. Звісно, якщо прийдуть до нас ще лікарі, ми будемо не проти. Біля 300 звернень на телефонну лінію щодо захворюваності на ковід. Нагрузки важче в два рази, але вистачає. Всього вистачає. Важко госпіталізувати, місць мало. Станом на 25 березня на Миколаївщині завантаженість ліжок у закладах охорони здоров'я, визначених для госпіталізації пацієнтів із підтвердженим випадком COVID-19, складає 69,6%. За минулу добу зареєстрована рекордна кількість летальних випадків – 21. Ніна Булах, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.